Після відео про водень я отримав сотні коментарів, дуже різних. Але в них постійно повторювалась думка: водень – це гарно, але дуже дорого. І знаєш що? Це абсолютно чесне зауваження. Тому сьогодні я хочу показати інший підхід. Не заміну водню, а ще один інструмент для збереження енергії. Водень з LOHC – це складна, але дуже сильна технологія. Вона дозволяє зберігати величезні об'єми енергії місяцями. Фактично, зберігати літо до зими. Але будь-яка енергосистема – це не одна технологія. Це комбінація рішень. І деякі з них можуть бути несподівано простими. Це звичайне залізо. Один з найдешевших матеріалів на планеті. Воно ржавіє, і зазвичай ми вважаємо це проблемою. Але що, якщо іржа не ворог, а джерело енергії? Ви бачите сміття? А я бачу. Батарейка. Я серйозно. Ви коли-небудь замислювались, що іржа насправді це процес вивільнення енергії. Просто дуже повільний. Знайомтесь, залізоповітряна батарея. Її рецепт геніально простий. Беремо залізо, дихаємо на нього повітрям і додаємо гострий електроліт – гідроксид калію. Коли ви вмикаєте батарею, залізо починає активно іржавіти. Воно віддає електрони, які стають електричним струмом. А замість того, щоб викидати відходи, ми просто накопичуємо гідроксид заліза всередині. Хочете зарядити? Просто подайте струм назад. Іржа перетвориться на чисте залізо, а батарея видихне кисень. Це такий нескінченний металевий акумулятор. Це не швидка батарея. Вона не для гаджетів. Але вона може працювати тижнями. Літієві батареї – компактні і ефективні. Але вони дорогі. Водень – ще дорожчий, хоча й масштабніший. А залізо – воно коштує копійки. За ті ж гроші, що одна літієва батарея, можна побудувати величезну іржаву систему. Повільну, але довготривалу. Але є одна проблема. Залізо занадто активне. Воно не хоче чекати, поки ви натиснете кнопку «On». Уявіть, що ви зарядили батарею на 100%, залишили на місяць, а вона з'їла сама себе. Це і є саморозряд. Навіть у стані спокою залізо реагує з водою в електроліті. Це паразитна реакція. Вона виділяє водень і перетворює ваше цінне паливо на іржу просто так. Батарея шипить і втрачає заряд. Як це зупинити? Інженери вирішили не вмовляти хімію, а просто розлучити закоханих. Система Dry Storage. Немає електроліту, немає контакту, немає іржі. Ми просто викачуємо рідину, коли енергія не потрібна. Це як поставити хімічну реакцію на паузу. Саморозряд падає майже до нуля. Тепер така батарея може зберігати енергію цілий сезон. Тепер ми можемо зберігати сонячне літо в залізних батареях до самої зими. Дешево, надійно, без страху, що ваш заряд кудись випарується у повітря. Майбутнє пахне не літієм, а старим добрим залізом. Компанії на кшталт Form Energy так не роблять. Для електромереж це занадто складно. Але для автономних систем це вже зовсім інша розмова. Залізо – найгірша батарея для смартфона, але, можливо, найкраща батарея для зими. Напиши в коментарях, якщо хочеш, щоб я випробував залізоповітряну батарею в дії у наступних відео. А що, якщо енергію можна зберігати не в газі і не в металі, а у вуглеці? Про це вже в наступному відео. Пока!